Стоп-кадр. Я назвав цей фоторолик так, тому що воно так і є. Це коли береш майже професійну фотокамеру, в даному випадку це Nikon, і ходиш з нею на різні змагання або свята, просто по місту, і намагаєшся зловити якийсь неповторний кадр. Тут треба мати три необхідності. Це бути напоготові щось зняти, мати деяке везіння і удачу. Ну і бажано мати хорошу фотокамеру. Ну а тепер почнемо дивитись цей фоторолик більш детальніше. І почнемо із змагання собак. Цей кадр всім зрозумілий. Навчають собак нападати. А цей мій улюблений стоп-кадр. Мені здалось, що тут собака щось хотіла від своєї господарки. І стрибнула. Ось цей кадр ближче. Наступний кадр теж дуже цікавий. Зверніть увагу, як видно кожний мускул у собаки перед стрибком. Ну і далі на цю ж тему, не менш цікаві моменти. Собаки в стрибку. А на цих кадрах було все серйозніше. Тут на змаганнях був чорний тер'єр. Із цієї породи він один був там. Так от, в стрибку, нападаючи на кінолога, він його просто збив з ніг і почав нападати на нього лежачого. Але все обійшлось нормально, всі живі-здорові залишились. Собака не постраждав. Більш детальніше про ці змагання у мене є відео. Дивіться на моєму каналі посилання внизу. А на цих кадрах розминка собак перед змаганнями. Дивіться і насолоджуйтесь. Тут унікальність в тому, що не так просто усадити всіх собак для хорошого кадру, тому що вони постійно крутяться. Наступні кадри із світу танців і акробатики. Тут також бувають цікаві моменти. Дивіться. Трохи про брейк-данс. Прикольні кадри. Тут я спіймав погляд танцюючого хлопчика, який бачив, що я його фотографую. Біжить білка. Ось цікаві моменти з морськими птахами. Плюс на моєму каналі є подібне відео, називається «Одеська Аркадія в листопаді». Дивіться внизу посилання. Українка переливає молоко. Купання у Дніпрі. Цікаві моменти, як дівчина винирює з-під води. На цих кадрах видно кожну краплину води. Велосипедисти. Трохи не впав та налякав голубів. Напружена гра у пінг-понг. Діти грають в ручний м'яч. Стрибки в басейн. Із цього кадру я зробив сюрреалістичне фото, наче хлопчик стоїть біля стіни води. Цікаво. А ось фото оригінал. Той момент, коли програла перегони. Веслування. Хороший вид спорту. Великий теніс. Різні моменти. Головне, на фото вийшов нерозмитий тенісний м'ячик. Гарна дівчина з високоякісною фотокамерою. На Івана Купала. Креативний фонтан у Черкасах. Літня забава для дітей. Є відео на цю тему, дивіться внизу посилання. Влітку в спеку, там завжди багато народу. Неповторні кадри зроблені на День міста, коли кидались фарбами. Бабусі-патріотки. 2014 рік. Хода і мітинги людей проти московської агресії. Під час дощу машина їде, розлітаються краплини води. Гра з водою. А це показові виступи гімнастів в парку на День міста. Літо, море, пляж, спека. Зима, сніг, холодно та зимові розваги. Коли кіт стрибає. Коли кіт вболіває. Коли грають у стрітбол. В очікуванні чогось кращого. Той момент, коли смішно від лоскоту. Мотогонки. Захоплюючий вид спорту. Для сміливих. Дивіться також відеоогляд на моєму каналі «Мотогонки у Смілі 2017». Посилання внизу, під цим роликом. коли День Незалежності – рідне свято. Футбольні баталії, літня спека. Осінь на дворі. Випадок на силових змаганнях. Колесо перемогло. Вправи зі штангою. Ці кадри цінні тим, що не так просто піймати горобця на стоп-кадр. Так, щоб його крила були не розмазані в кадрі. Тому що всі знають, горобець в польоті махає крилами дуже швидко. Я назвав цей кадр «Дівчата в городі». Були змагання з рукопашного бою. Знімати було не зовсім зручно. Багато людей-глядачів обступило ринг, так як бої проходили під відкритим небом на центральній площі міста. А це в перерві між раундами. Дівчата носять таблички з цифрами, який буде раунд. Плюс демонстрація можливості хорошої фотокамери. Далі продовження боїв. Трохи жорсткі кадри. Але це спорт. І не для слабких. Собачка локає молоко і поглядає на мене. Чи не заберу я це молоко? Любительська гра в волейбол. Експерименти з квітами і водою. Я зробив штучний дощ з поливалки і спробував знімати. Дивіться, що з цього вийшло. Наступну серію кадрів я назвав «Кривляки». Ну, я думаю, зрозуміло чому. Кидання морозива на свято морозива. І є одноіменне відео на моєму каналі. Дивіться посилання внизу. На цих кадрах створюється враження, наче діти побачили щось неймовірне попереду. Ну і відповідні вирази обличчя. Тут цінний погляд. Діти грались у палатці на День міста. Одна дівчинка побачила, що я знімаю, і виглянула подивитись. Ось приблизно так знімаються хороші кадри. На цьому і завершимо цей фоторолик. Кому сподобалось, ставте лайк. Ну а якщо не сподобалось, то нічого не ставте. Хто дивився, всім удачі!